Привіт, яке ви всім телеглядачам! В ефірі програма «Традиції світу». І ми її ведучі Катерина Бобер та Оленка Корніло. Ви помітили, які в нас костюмчики? І все це неспроста, бо сьогодні будемо розказувати про гавайські традиції. Отож, будьте з нами, буде весело і пізнавально. Гаваї – неймовірне місце на планеті. Це 8 великих островів, вершини і підводних гір. І більше сотні малюсеньких островів. Знаходяться вони в Тихому океані. Різноманітні пейзажі, теплий тропічний клімат, піщані пляжі, діючі вулкани і найцікавіші звичаї – це все Гаваї. Тож давайте разом відкривати таємниці цього райського куточка. Гаваї – це водоспади і рифи з кольоровими рибками. Мабуть, кожен, хто був на Гаваях, підтвердить, що вони є чимось особливим, незрівнянним та незабутнім. Вся справа гавайських культур. Адже вона наповнена дивовижними звичаями, музикою і легендами. До речі, Гаваї – це 50-й штат США. Там проживають люди різних національностей. Але корінні мешканці островів до сьогодні зберегли оригінальні і яскраві традиції свого народу. Наприклад, однією із найприємніших традицій є дарування гірлянд леї. Леї – це символ гостинності гавайців, і дарування обов'язково супроводжується поцілунком. Знімати заквічене намисто можна тільки у відсутності того, хто зробив подарунок. Цими гірляндами вітають усіх гостей острова. Ще одна гавайська традиція – промовляти чарівне слово «алоха», що у перекладі означає «дихання життя». Також жителі островів обожнюють яскраво одягатися і обирають одяг відповідно до навколишньої різнобарвної заквіченої природи. А зараз послухайте про національний танець хула. Мабуть, він є однією з найвідоміших гавайських фішок. Танцори це роблять хвилеподібні похитування стегнами і виконують витончені рухи руками. Як багато танців, спочатку хула мав ритуальне значення, виконувався тільки чоловіками під час релігійних обрядів. Таким чином корінне населення славило богів. На Гаваях є дуже важливе свято – це День короля Камехамеха. Його відзначають 11 червня. Ще на початку позаминулого століття гавайський король Камехамеха I якимось хитрим і цілком мирним способом примудрився об'єднати усі острова в єдину гавайську державу. Звичайно, короля вже давно немає, але згадка про нього залишилась і стала чудовим святом і традицією. Гавайська культура наповнена дивовижними звичаями, традиціями і легендами, а ще радістю і щастям. Гляньте хоча б на їхній одяг, такий яскравий. Сорочки з гавайськими візерунками носять у всьому світі. А ще місцеві люди вірять у забобони. Наприклад, взяти на корабель банани або забрати з вулкана шматочки лави вважається поганою прикметою. А ось дощ і веселка для гавайців – це Боже благословення. Кого колись гавайці вважали божественною твариною? Катю, а ти знаєш кого? Не знаю. Акулу уявляєш? Диваки, послухайте ще одну цікавинку. У гавайській мові дуже мало літер. Їхній алфавіт взагалі найкоротший у світі. Всього 5 голосних
і 7 приголосних звуків, а деякі слова мають дуже багато значень. Ну хоча б «алоха» – слово, про яке ми вже говорили, воно означає і «привіт», і «здравствуйте», і «до побачення», і «ласкаво просимо», а ще просто побажання миру і радості, і «я люблю тебе» вражає? Гаваї – унікальний куточок планети і, мабуть, один із найулюбленіших, адже всім до вподоби гавайські вечірки і влаштовують їх не тільки на островах, а практично в кожній сінній країні. Усіх захоплює гавайська культура. Але найважливіше в гавайців – це їхня життєрадісність. До речі, у них навіть на автомобільних номерах написано «штат Алоха», тобто штат, де вас завжди раді бачити. А ви знали, що гавайці були першими серфінгістами у світі? Так, саме вони ще тисячі років тому придумали катання на хвилях. Гаваї – райське місце, і думаю, ми вас у цьому переконали. А на сьогодні у нас все. В ефірі була рубрика «Традиції світу». І ми, Катерина Бобер та Оленка Корнілова. Па-па!